Донецької, Закарпатської області. Україна повинна мати сильне військо, маючи такого сусіда, як Росія. Вступне слово Петро Порошенко на Раді регіонального розвитку розпочав з теми армії. Тільки армія запорукує безпеки кожного громадянина та всієї держави. За словами президента, військо, яке було розкрадене та знищене, довелося знову створювати вже у роки агресії Росії. Наша армія входить до найсильніших, найкращих на континенті. Наші союзники нарешті запозичують у нас вже досвід у гібридній війні. Як президент, як верховний головнокомандувач Збройних сил України, можу наголосити, доповідаю, сила Збройних сил України зростає щодня. Щотижня наша армія отримує новітню зброю, як вітчизняного виробництва, так і сучасні зразки. Президент наголосив на необхідності вступу до НАТО та провадження реформ освіти, медицини та особливо децентралізації. Зокрема, Петро Порошенко запевнив, що для Закарпаття цього року планується виділити рекордні 870 мільйонів гривень на ремонт доріг державного та місцевого значення. Йдеться про проект будівництва Бергівської об'їзної, яка з'єднає угорський автобан з трасою Київ-Чоп. Роботи має стартувати, що не дозволить погода. Після цього планується відкриття нового КПП. Це правильна інвестиція в правильному місці і в правильному часі. Після відкриття пункту пропуску біля села Дідня будуть оптимізовані автотранспортні потоки між Україною і країнами Євросоюзу. Цього року ми очікуємо відкриття ще одного міжнародного пункту пропуску Великопалич-Найдуш на українському угорському. А ось щоб розвивати гірські території, 4 адміністрації підписали угоду, в тому числі і Закарпаття. Для цього вже надійшло 72 мільйони гривень від ЄС. Ми будемо розвивати хаб, який буде в першу чергу відбирати регіональні проекти, буде фінансово підтримувати і, саме головне, буде залучати європейські кошти. Ми зараз чекаємо розвитку цього напрямку, ми як міністерство його підтримували, і ми чекаємо, що саме буде розвиток саме гірських територій за рахунок агенції регіонального розвитку. Не залишиться без уваги і туризм Закарпаття. Відновлення музею лісу і сплаву цього року вже цей музей лісу і сплаву має бути зданий в експлуатацію, урочисто відкритий. І в галузі туризму, в галузі спорту, майданчики по різних районах області, які ще минулого року були закуплені, і тепер чекаємо просто, коли потепліє, щоб їх здати в експлуатацію. Ну а щоб запобігти паводкам, які досить часто трапляються на Закарпатті, з місцевих бюджетів та ДФРР планують виділити фінансування на берегоукріплення.